Від початку повномасштабної агресії аграрії Черкащини тримають свою ділянку фронту. За цей час вдалося подолати багато труднощів і навчитися досягати результатів в умовах воєнного стану. Як це вдається одному з найпотужніших підприємств регіону ТОВ «НВФ «Урожай»» – наш наступний сюжет. З першого дня російського вторгнення ТОВ «НВФ «Урожай» взяло на себе відповідальність за свою ділянку аграрного фронту країни. Підприємство долало виклики війни, вибудовувало стратегію розвитку, підтримувало громади та допомагало українським захисникам. Лише торік «Урожай» сплатив 290 мільйонів гривень податків до бюджетів усіх рівнів. Надає підтримку ЗСУ та власним мобілізованим працівникам. Саме головне, що ми зробили, ми втримали колективи. І за весь період війни від нас, скажімо так, коли були перві 2-3 місяці самих складних, від нас ніхто не поїхав, ні за кордон, жодна людина не розрахувалася. І я вважаю, це перемога всього урожаю. Колектив був наскільки натхнений, що війна не злякала. Навпаки, ще раз повторюся, вона нас згуртувала. Ми змогли по молокові в цьому році надоїти 8 тисяч на дійну корову. Підприємство спрацювало з плюсом. Підприємство сьогодні є одним із найдієвіших в МХП. Колектив працював збалансовано, згуртовано і має багато досягнень. Урожай тісно співпрацює з благодійним фондом МХП «Громаді». Попри війну, фонд допоміг реалізувати 46 проєктів переможців конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Україну» на Черкащині. Вони спрямовані на зміцнення економіки та розвиток освіти, культури у громаді. Також реалізували 15 проєктів конкурсу для малого і мікробізнесу «Роби своє». Урожай – це дійсно підприємство, яке є прикладом такого соціально відповідального бізнесу у нас в регіоні. Не дивлячись на минулий такий дуже важкий рік, всі ті соціальні проекти, які були в попередні роки, вони також були реалізовані і підтримані. Звичайно, війна наклала відбиток на тематику цих проєктів, тому що якщо раніше більше було таких проєктів інфраструктурних, то в цьому році були проєкти спрямовані на виклики війни. Це підтримка внутрішньо переміщених осіб, підтримка військових, ну і підтримка в цілому громад. Найбільша цінність підприємства – то його люди, вважають у ТОВ «НВФ «Урожай». Тут докладають максимум зусиль, щоб допомогти колективу пройти складні часи. Зберегли робочі місця, стабільну зарплату команді, забезпечили підтримку мобілізованих колег, вивели на новий рівень корпоративне волонтерство та підтримку громадам. Особливо показовим є відокремлений підрозділ «Валява». Він працює у 14 населених пунктах Городищини та Корсунщини. Цей воєнний рік був тяжкий, але ж, учитуючи, що ми зразу прийняли міри по всі ці ситуації, що зложилися, зібралися з фахівцями, то в нас рік пройшов без втрат, без будь-яких там ситуацій, які були б негативні, зложилися. Закрили рік ми нормально все. Людей ми зберегли всі, всі люди у нас на роботі, ніхто не звільнився. Урожайність у нас нормальна. Повністю працювали рік і закрили повністю. Зараз працюємо над новим роком, який скоро будемо заходити у поля. Особливе ставлення на агропідприємстві до працівників, які переїхали з територій, що постраждали від війни. Їм допомагають і підтримують, навіть надають житло. Нещодавно ключі від будинку отримала родина працівника, яка переїхала зі сходу. В селі на Донеччині тракторист втратив усе, що мав. Новий дім знайшов тут, завдяки урожаю, працівником якого вдалося стати. Ну, ми поїхали звідти вже ще у квітні, коли вже на підході були Росія. І нас вже наша районна адміністрація просила покидати свої домівки. Ну, ми були до останнього, поки не починалося це все. І ми потім поїхали. А тоді вже згодом був зв'язок з людьми, які там ще залишалися, і сказали, що наша хата вже все нема. Війна триває, і триває боротьба кожного українця за свою землю. Та важко знайти людей, які більше знають потреби землі і люблять її, ніж аграрії. Саме тому вони продовжують боротися за життя на своїй ділянці і наближають перемогу своєю важкою працею. Владислав Бедринець, Олександр Костирко, Служба новин телеканалу «Ільдана».